Футбольний рік підсумували звітною конференцією 17 грудня у Мукачеві у залі РДА. В ній взяли участь люди, причетні до футболу у краї, а також завітали поважні гості, які відмітили футбол на Закарпатті на належному рівні. Що я мав можливість у цьому році оцінювати роботу багатьох регіональних федерацій. В багатьох з них я побував – Херсонська, Київська, Житомирська, Закарпаття. Я хочу сказати, що такого розвитку по певним напрямкам, які я зараз наголошу, в принципі, я не бачив в жодному регіоні. На конференції до порядку денного було внесено 5 питань. Також зробили повний аналіз усіх основних турнірів, які проводилися під егідою Федерації футболу Закарпаття. Вказали на основні недоліки, яких впродовж року було не так і багато, і відзначили досягнення. Основні проблеми, в принципі, вони симетричні, як України, але враховуючи специфіку Закарпаття, це дитячий футбол, це інфраструктура, це жіночий футбол, це ветеранський футбол. Ну і, звичайно, відсутність коштів, як, в принципі, і в всіх галузях. І також є велика проблема – це відтік кадрів. В першу чергу, це діти, які масово виїжджають по тим чи іншим причинам в Угорщину. Здобутком є те, що нам вдалося побудувати 2 стадіони, в тому числі автомобіліст, Минай-арену, а також штучне поле, яке було, в принципі, задачею номер один для мене. На завершення звітної конференції голова Федерації футболу Закарпаття Іван Дуран вручив подяки кращим футбольним арбітрам області, керівникам районних та міських федерацій футболу.